Що ж, вітаю. Даний огляд присвячений кишеньковому ліхтарику портативному для гемологічних досліджень, антикварами, колекціонерами, кому як досліджувати каміння, яке у вас є в дорогоцінностях, чи біжутерію, яку ви маєте, і так далі. В даному випадку це саме просте, що може бути. Тобто ліхтарик не на акумуляторах, а на батарейках. Розбирається ось на кілька частин, вмикається, вимикається провертанням контактної частини ось зі світлодіодом. Одна сторона світлодіод на світло, одна сторона світлодіод на ультрафіолет 365 нанометрів. Ось, якби має гачочок, як в ручці, ну і габарит, по суті, той же самий, що в ручці. Ось візьмемо для примірення. Ось. Ну що ж, давайте далі. Маємо батарейки. Батарейки беремо, вставляємо. Таким чином. Ви, звісно, можете придбати, я рекомендую придбати акумуляторні батарейки такого типу. Це значно зекономить. Ага, стробоскоп включився. Ага, тут навіть стробоскопія виявляється. Я цього не знав, до речі. Ага. Є якісь контакти, як бачите, зразу засвічується. Так, і ми вкручуємо наступне. Це ультрафіолет. Також. Теж стробоскоп. Вимкнули постійне світло. Давайте щось засвітимо, подивимося, що він робить в темноті. Для початку давайте зробимо світло звичайне. Стробоскоп звичайне. Просто викручуєте, закручуєте, викручуєте, закручуєте. Два режими. Отож, давайте щось просвітимо. Наприклад, візьмемо натуральну смолу і просвітимо її. Природна смола, вона ж бурштин, шматочок просто. Серце валяється. Ну, ось таким чином. Ну, звісно, тут не такий бурштин, щоб просвічувався, чи якийсь, чи щось бачило і так далі. Відкладемо. Далі візьмемо, наприклад, таку маленьку фігурочку. І знизу то давайте щось підсвітимо. І ми маємо, бачите, фарфор порцеляна трошки підсвічується. Таким чином можна, в принципі, перевірити на наявність тріщин. Якби. Ніби так. Далі. Далі візьмемо, ну, це просто з якогось пластика, можливо, акріл, фігура. Ну, теж можна просвітити для тих, хто там займається бакелітом і любить просвічувати. О, ну, в принципі, щось світиться. Це всього лише 300 люмен ліхтарик. Ліхтарик є ще не 600-800 люмен, але це вже великі ліхтарики. Це просто демонстрація такого ліхтарика. Ось. Ну і що там? Давайте подивимося на 500 гривень в плані ось водяних знаків. От бачите, як видно в цілому. Так. Далі закриваємо цю сторону. І вмикаємо синє світло, чорне, 365 нанометрів, університет, що найбільш потрібно для нас. Як бачите, всякі ворсинки, роговівші тканини і все інше, що в нас валяється, якого ми ніколи не бачимо, підсвічується прекрасно. Ось, наприклад, беремо за ту ж саму ляльку. І бачимо, що на ній на дні робиться. Треба її мити. Ну, ніби так само якось можна побачити
реставрацію в цьому світлі, але я з таким не стикався, тому не буду вас цьому переконувати. Так само бурштин міняє свій колір у ультрафіолеті. Як бачите, він вже не жовтого кольору, а такого брудно-зеленого. Так, ось. Відповідно, беремо купюру. Дивимося, що у нас на купюрі. Як бачите, підсвічуються флуоресцентні знаки. Ось. Це купюра нового зразка. Ось, що на ній. Щось теж підсвічується, як бачите. Тому і для всяких обмінників, міняв, точніше валюти, це теж підійде. Що наступне? Також, наприклад, візьмемо, наприклад, марочку України, да? Не бачимо нічого, щоб підсвічувалось, але ось в ультрафіолет, і ви вже бачите, що зуб підсвічується. Ну, останнім часом вже це не так широко використовується, але використовується. Ну, ось для прикладу, з чим є марки Великобританії з Єлизаветою. Та перший погляд також все однаково, нічого тут такого немає. Але серед них є випуски з флуоресценцією. Світом ми бачимо смужки ось тут. Ось тут смужки. З'являються тут. Тут виглядає марка зі смужкою. А так би і не знали. Ще появилось ось чуть вище теж. Одна марка, дві марки. Наводимо. І бачимо, що у нас флуоресцюють марки. Також є смужки з флуоресценцією. Ось таким чином ми маємо такий прикольний ліхтарик. Кому потрібно його придбати, ну, шукайте посилання під відео. Кому не потрібно, ви ознайомились із таким пристроєм, який необхідний також для антикварів, колекціонерів різного напрямку. До побачення!